А зараз настала пора трошки перепочити. Фізкульт – хвилинка. Мені потрібно два танка. Так, кусаємося, чесно. Так, Юлін на папа теж, він так рідко в нас буває, ми його бачимо, виходьте. Ну, скоренько, скоренько. Не бійтеся, присадьте. Відміряла, скільки потрібно, там ми вам по 150 відміряли. Хто скоріше нагодує свого тата? Почали бігати. Раз, два, три, Я хочу.